Я не сказав, що там екстрений виклик. Можливо, зупинка серця. Так, з цим все в порядку, Ріта. Що з адреналіном? Все в нормі. У моєї сусідки в банку теж серце прихопило, коли її ставку по кредиту підняли. Царство їй небесне. Дан, ти краще піднажми. Здається, приїхали. Взагалі, у мене виклик, там людині в банку погано. Ну, вже добре, це я вас викликав. А в банку точно допомога нікому не треба? Точно. Blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best day that'll put number five. Yeah. We just gotta win every day of our lives. We gotta win. Ну, а чого швидку викликали? Чи не на своїй машині? Чого якраз на ці бабки збираєтесь машину купити? До речі, хороша ідея. А швидку, щоб звалити без проблем. Швидку з мігалками і сиреною всі пропускають, навіть копи. А поки воно допруть, що до чого, ми вже будемо в Придністров'ї. Прекрасне місце для інвестицій. Прокидайся, Соня. Я каву заварю. О, Боже, ну кому ти не спиці? Блін, професор Хурін? Зараз, секунду, секунду. Доброго справа скарху. Гутен морген, професор. О, ви мене пізнали? Прекрасно. Дзвоню вам особисто, щоб повідомити радісну новину. Півроку назад ви подавали заявку на стажування в нашому інституті. Наше рішення позитивне. Ми обрали вас серед 500 претендентів. Офігіти! І не кажіть. Понеділок вам треба бути в Німеччина. Хемніце. Так скоро? Блін. А що? Є якісь проблеми? З вашим керівництвом ми домовимося. Алфідосей. То тут не з керівництвом треба домовлятися. Дякую. Слухай, я тут подумав, може замість десь махнемо? Завтра вже так вихідний. Замісто? Це прекрасно. Давно мріяла кудись вибратись. Це те, про що я думаю. Дівко, я це купив, сказали, можеш не сумніватися. Та Ріта вчора зробила, а вона в нас відповідальна. Ого, надіюсь. О, завтра відпустку. Так, летимо з Віталіни. Куди зібрались? Сергій, краще не питай. Може, у Францію? Там Нотр-Дам, Ейфелева вежа. Або в Італію. Колізей, Ватикан, папу побачимо. Я бачив папу. Вчора додивився серіал «Жду на млов». Там і Малкович є в другому сезоні. Один телевізор голий. Слухай, Шульга, я серйозно. Світ треба наочно бачити. Добре. Хочеш світ подивитись? Полетіли в Таїланд. А що, давнини там вистачає, море тепле, сонце. І летіти туди 12 годин. І назад летіти 12 годин, хоч в літаку висплюсь. В Таїланд.
Таїланд. Never did it for the fame, never did it for the game. When I picked up the mic, it made my whole world change. Started back in my bedroom with a double cassette. Had nothing to prove, no records to press. Never followed the trend, I just kept pursuing to be original. Now copy what everyone else is doing. Lodging a charge, against all odds I don't bite. And call that paying homage, I'm still doing it. Plugging my mic, sound check. It's gonna be another great night, come correct. I don't wanna follow the trend. I'ma be this way till the end. I don't wanna follow the trend. Не повіриш, вона з собою стільки речей нагребла, що, мабуть, доведеться швидку брати, щоб до аеропорту доперти. Машини не дам, всі зайняті. Ти той, слона з Таїланду закажи, він до Таші. Чого сумуємо, скороход? Ти уявляєш, рік тому подала документи на стажування в Німеччину. Вже й забула. А вони сьогодні подзвонили і запросили на півроку. Ну, в Німеччину? Це ж чудово. Коли летиш? В понеділок вже треба там бути. Тільки як же Ден? У нас з ним все тільки почалося, а я їду. Нічого, почекає тебе. Або приїде до тебе. Що він там буде робити? Ну, не знаю, придумає щось. А він що каже? Ну, він нічого не каже. Я йому поки не сказала. Ну, так скажи. Я не можу, я боюсь. Чого? Розмови взагалом боюсь. Ну, без цього ж ніяк. Скажи йому все, як є. Заодно і перевіриш, вартий він тебе чи ні. Може, взагалі шкодувати і жаліти не буде за чим. Блін, дістав же. Що, прям дістав? Реально, проходу не дає. Добрий день. Мені потрібна Яна. Поняв. Тоді це вам. Яна, дивись. Яна. Це його оберіг. Я собі теж так зроблю. На удачу. Тільки на іншому місці. Наші мої придурки є на Жоріком. Вчора поїхали на рибалку. Звісно, спочатку вони ловили рибу, але оцінкала їхня не в цьому. Вони, як завжди, напились. Вони теж знають, що вони дуже люблять вибух. І коли вони вирішили їхати вже назад, вони не змогли завести машину. Коротше, вони алкаші. І потім вони викликали евакуатор. Евакуатор дуже довго не їхав. І вони вирішили самі його знайти. Кінчі хотів поступати в театр. Got shit like it got no price. Talk gang, y'all walking like mice. Russian chopper, but it came from a summer. Try to spit on a dick like a llama. Coca raised that bitch like a mama. Ну, якщо у вас все так погано, тоді є тільки один вихід. Ти повинна дати йому те, що він так сильно хоче. Секс. Це єдиний шанс вирішити твою проблему. Думаєш, якщо ми з ним переспимо, він від мене відчепиться? Ну, це від тебе залежить. А ти зроби так, щоб йому не захотілося це повторювати. Думаєш, скільки тут? Та я так тільки з цікавості. Ні, у мене, в принципі, теж зарплата нормальна. Ну, все ж таки, скільки? 10 мільйонів євро. Ні, ну це якщо тільки пенсійний вік підняти років так до 200, то в принципі можна встигнути заробити. Слухай, а такі бабки острів можна купити? Ну, наприклад, в Тайвані. Ну, острів, напевно, ні.
А от громадянство, будинок, авто і жити до глибокої старості без проблем. Навіть дітям і внукам залишиться. Ну, це якщо не бухать. Слухай, а чого саме в Таїланді? Ну, а де ще? Там море, там тепло. Значить так. Таїланд, звичайно, не Париж або Рим. Але і там є на що подивитись. Я тут графік зробила наших екскурсій. Спочатку ми відвідаємо стародавню столицю Аютхай. Неймовірно красиве місце. Різні храми. Розвалюхи якісь. Гід $40, а україномовний гід – 45. 45? Потягнемо. Потім катання на слонах. Я сподіваюся на україномовних. Якщо слона звати не Гриць або Тарас, я на нього не залізу. Потім храм Смарагдового Будди, дивись. Це одне з найсвященіших місць у Таїланді. Там Будда такий маленький, 66 сантиметрів всього. 66, по-твоєму, маленький? Що? Нічого. Ну і великий фестиваль нетрадиційної медицини. Це коли традиційні процедури тобі роблять люди з нетрадиційною орієнтацією. Зразу ні. Добре. Бангкок. 24 пункти. Так, слухай, азійський чекін. А море в твоєму списку є? Блін, там ще й море є. Знаєш, Вільбік, я тут подумала. Як на рахунок легкого сексу? Що? Легкий секс. Ти не проти? Ну, щоб зрозуміти, чи варто тобі, тобто нам, взагалі з цього приводу заморочуватися, чи ні. Коротше, через годину чекаю на тебе в оглядовій. Стажування в Німеччині – це круто! Коли летиш? Понеділок. Понеділок? Прекрасно. У нас попереду ще цілі вихідні. Угу. Надовго? На тиждень? На два? На три? На півроку. Охреніти. Це ж рахуй ціла вічність. Ну, але ти ж мене будеш чекати. Ми ж з тобою ніби як зустрічаємось. Ми з тобою ніби як розстаємося. Ну, і це теж. Але ти будеш чекати? Я до цього довше чекав. Це тому, що я тут була. А тут я поїду, і все. Ну, ти поїдеш, і все. Знайдеш собі там якогось старого професора. Там є й молоді. Капець, заспокоїла. Запізнюйся, Вільбік, а часу в нас мало. Я вибачаюсь. Обідня перерва триває лише годину, залишилось хвилин 50. Іди сюди. А? Іду. If I was begging for your help, would you let me down? Що це було? Не знаю. Це десь в приймальні? Алло, Яна, що там у вас сталося? У нас все просто офігенно. Слухай, ти не спіши. Ну, ага. Думаєш, колесо, вони нас відразу і завалять.
Наріту не відразу. Що Ріту не зразу? А, та нічого. Може, і не завалять. Вони ж в масках моїх обличчя не бачили. Ну що, скоро поїдемо? Та я вже майже закінчив. От і добре. Прикольна баранда. Ага. Що, знову зі Скороход посварились? Майже. Це як? Вона в Німеччину їде на стажування. Півроку. В Німеччину на півроку? Охреніти. От і я так само кажу. Ігор, що мені робити? Тобі що робити? Це мені що робити з нашою бригадою? Скороход на півроку поїде. Нам замість неї видадуть якусь безруку після медучилища ще й у родину. Ти засумуєш, бо забухаєш, або й те інше, а потім забухаю я. А це стопудово! Я забухаю, кину Віталіну. А в нас же з Віталінкою зараз все так добре було, ми ж завтра в Таїланд збиралися. Ну то завтра і злітаєте. А поки, може, спробуєш відмовити Ріту від стажування? Тобто ти хочеш, щоб я Скороход для тебе відмовив? Це ти мені тут виставу розіграв? Так я ж не для себе, я ж для бригади. Молодець. Артемка, а з тобою все в порядку? Ходячи спики не дуже. Що сталося? The superficial got y'all taking risks. The real was this. Understand the energy I sent through. No lies what I've been through. My custom and culture in question. Now what we gonna do? Мене з Яною був секс. Да ладно. Коли? Тільки що. Охреніть. Так це вона так кричала? Ти що, її прямо в больниці? Ой, молодця. Це по-нашому. Таке діло треба відмітити. Волосладке, спеціально на ваш з Яною перший чпок берегли. Ага, вже й сподіватись перестали. Чуєш? А що в тебе ліцо таке недовольне? Пятна якісь. У мене під час сексу стався алергічний приступ. Мене так ковбасило, я чуть не затихнувся. І от. Охренеть. У нього реально алергія. Інтересно, на що? Ну, тут два варіанти. Або на секс, або на Яну. У мене раніше не було алергії ні на секс, ні на Яну. Це того, що в тебе секса з Яною не було. А тут все в комплексі спрацювало. Обідно. Чуєш? А якщо забудь про алергію? Скажи чесно, як вона? Ти що, ідіот? Він чуть не вмер. Ну то не вмер же. Знаєте, мужики, мені здається, я її більше не хочу. Ніколи не думала, що я таке скажу, але, здається, я влюбилася. Так, це вся лікарня чула. Але ж мало бути все навпаки. Він мав тебе розлюбити. Ти ж для цього все зробила? Ніби все. Ніфіга собі, 34 типи алергії. Господи, як же ж ти з цим живеш? Алергія на квітковий пилок? Алергія на сандал? Алергія на мускус. Я теж не люблю. Але це ради такого діла. Алергія на собачу шерсть.
Алло, Вільбік, ну то де? Я старалася, але походу сама в нього влюбилася. Ну він же ж той. Мужик. Може він саме те, чого мені в житті не вистачало. І секс з ним просто. Але його треба ще трошки розкрепостити. Зачетна картинка. Так, що у нас? У нас молодий, симпатичний, голубокий блондин. Офігенно сексуальний. Так, чекай. Тут написано жінка 65 років. Жінка 27. І вона хоче добавки. Хлопці, давайте, їдемо звідси скоріше. Скороход! Немає чого на стажування! Та нехай по***є! У нас без неї все добре буде. Що так переживаєш, Ден? Заміну ми швиденько знайдемо. Молоду, здібну, щоб руки звідки треба росли. А звідки не треба? Офігенні довгі ноги. І гарно. Таку гарну, що скороход і завтрати буде. Так що Ден відпускає і в ту Німеччину взагалі ні про що не думай. Значить так! Ой, я просто... У вас екстрений виклик, серцевий напад в банку. Поспішайте, там все серйозно. Ну, якщо серйозно, треба їхати. Ну що? Як все пройшло? Як я й обіцяв? 10 мільйонів по 2 на рило. Прекрасно. Визнаю, твоя ідея звалити з банку на швидкий просто геніальна. То що, роз'їжджаємось? Тільки треба вирішити одне маленьке питаннячко. Ти про що? Я про свідків, які нам зовсім не потрібні. Хотів сьогодні раніше закінчити, але якось не так. Нам з Віталіною ще в Таїланд завтра летіти. Так, а мені в понеділок в Німеччину треба. До речі, я тут подумав. Я не проти. Лети. Хоч на цілий рік. Типу, відпускаєш? Слухай, я не мокрушник. І валити лікарів не буду. І вам не раджу. О, схоже, в нас з'явилась надія. Але дуже маленька. На цьому баблі крові немає. Оце поки що. Ден, вруби істеричку. Вже на мене стріляють. Погоду ні. Вирубай. Ден, Ріта, огляньте їх. Може, ще хтось живий є. Але обережно в них зброя. It's Вов! Вовки! Тен-тен-тен-тен-тен. Всім стояти, а то їм башку знесу! Стояти! Здоровий ствол сюди. Ти взяв сумку і підійшов сюди. Тільки помаленьку. Спокійно, спокійно, вже несу. Слухай, а давайте замість неї візьмеш заручники і угу. Глянь, який здоровий. Він на машині вміє їздити і на літаку полетить, якщо що. Тобі ж потрібен буде літак? Та звісно потрібен. Куди ж ти тут з таким баблом? Слухай, а може в Таїланд? Я якраз завтра туди збирався. Точно. Береш заручники мене і ще одну бабу. І разом махнемо в Бангкок. Тільки по дорозі залетимо в Хемніць. Ну, це в Німеччині. Колишній Карл-Маркштадт. На дозаправку. Бо вона їде туди на стажування і лишає його. А він її любить. Вже все закінчилось. Не спокойся, я з тобою, я поруч.
To fight.